Того вечора пан Василь, як завжди, доглядав за своєю паралізованою дружиною. Чоловік стверджує, сварка із сином виникла несподівано, як то кажуть, на рівному місці. І став на мене кричати, та ти не так, та то не так, та то не так. Я йому відповідь сказав, він мене вдарив, я його не бив, но назвав погано ти. Він, я тебе зараз застрілю, гадсоне. Чоловік каже, коли побачив, що син з рушницею в руках, спробував її відібрати, але пролунав постріл. Та хто натиснув на курок, не знає. Він бігає звідти з ружом, я за це ружо даваю рватися, щоб вирвати його. Бо і як вистріл вийшов, я сам не знаю. Трагедія сталася на очах у паралізованої матері. У те, що Василь навмисне застрелив сина, місцеві селяни не вірять. Проте про їхні сварки чули не раз. З сусідами він ніколи не спорив, не сварився, а як син звідти втік з Донбасу, бо там війна чи що, приїхав сюди. Вони щось все время не мирилися. А вчора? Бо я туди не ходила, там у нього жінка лежить у комі, ви ж знаєте. Та й сам підозрюваний підтверджує, суперечки із сином виникали постійно. Він постійно мене не раз лупцював, він якийсь не... Йому нічого не подобається ніхто, так сам себе тільки любить. Він не працює чи працював? Він 20 років прожив на Донбасі. У загиблого залишилась донька та дружина, щоправда колишня. Стосовно чоловіка обрано запобіжний захід тримання під вартою. Як було встановлено під час перевірки, рушниця у нього зберігалась на законних підставах. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань Литичівського відділу поліції. Попередня кваліфікація за частиною першої статті 115 умисне вбивство, яке передбачає від 7 до 15 років позбавлення волі. Дарина Денисенко із Литичівського району для інформаційного випуску.